Колишня дружина актора Євгена Циганова Ірина Леонова ледве зводить кінці з кінцями. Жінка, яку актор покинув у той час, коли вона була вагітна їхньою 7-ю дитиною, повернулася на роботу до театру. Однак колеги запевняють, Леонова повернулася до театру не через любов до мистецтва, а через те, що жінка опинилася у скрутному фінансовому становищі. Телеведучу Ксенію Собчак знову запідозрили у тому, що вона вагітна. Сталося це після того, як скандальна білявка опублікувала світлину на своїй сторінці у соціальній мережі. На фотографії Ксенія одягнена у сорочку вільного крою, тож саме це спричинило безліч здогадок прихильників щодо цікавого стану телеведучої. Та Собчак поки що ніяк не відреагувала на такі чутки. До речі, телеведуча разом зі своїм чоловіком, актором Максимом Віторганом, неодноразово наголошували, що найближчим часом вони не збираються народжувати дітей. Днями у Києві у кінотеатрі «Оскар» відбулася прем'єра фільму «Книга джунглів» про хлопчика Мауглі, який виріс серед тварин. На кінопоказ завітали й українські знаменитості, зокрема телеведучий Сергій Сивохо, який озвучив ведмедя Балу. Все, Маугли, йдемо зі мною. Но я помагаю Балу підготуватися к зимній спячці. Медведі не впадають в спячку в джунглях. В спячку, може, і ні, но дневний сон – це святое. І це безумно цікаво. Потому что все персонажи, вот животных вы посмотрите, они безумно похожи на людей. И это, ну, просто определенный кайф есть в этом. Це був перший досвід дубляжу від Сергія Сивохо. Зокрема, шоумен зізнався, що у «Книзі джунглів» йому довелося не просто озвучувати Балу, а ще й заспівати, що для нього взагалі не властиво.